Чи допускається говорити особі про докази, яких немає? Допит потребує змін в Україні. Засуджені і дали свідчення проти себе. Близько чверті таких осіб виявилися потім невинуватими. Слідчому процесуальне інтерв'ю в першу чергу дає можливість отримання більшого обсягу якісної і надійної інформації. Використання в суді матеріалів допиту, проведеного на досудовому розслідуванні, це нормальні практики. Що потрібно для того, щоб зміни впровадилися в життя на національному рівні? Ми провели дослідження ґрунтовне, яке включало фокус-групи, опитування слідчих. Ми дивились відео, дивились протоколи і побачили, що з допитом існує певна кількість проблем. Ми всі знаємо, що допит є ключовою слідчою дією, яка дозволяє формувати версії, яка дозволяє перевіряти ці версії, яка дозволяє здобувати нові докази, будувати зв'язок і містки між доказами. 73% слідчів сказали про те, що дійсно допит є ключовою слідчою дією. Разом з тим ми бачимо, що майже половина слідчих певною мірою розчаровані. Допити не мають доказової сили. У нас є певні питання щодо можливості використання допитів в суді. Отже, допит, якщо він зроблений без участі слідчого судді, по суті, він не може бути доказовою базою в суді. І ми бачимо, що слідчі не так ретельно готуються до допитів, вони не так ретельно, по суті, ставляться до цієї ключової слідчої дії. Допит не пов'язаний із встановленням належного психологічного контакту. В ході допиту слідчі вважають, що можна застосувати певний психологічний тиск. Вони вважають, що можна трошки людину вводити в стан напруги, надати їй невірну інформацію або використати певні психологічні маніпуляції. Цікаво, що подивившись на методичну базу, яка використовується не тільки для навчання, а використовується в роботі прокурорів, в ній зазначаються як допустимі можливості використання певного психологічного розхитування особи. Кажемо про прихований психологічний вплив або відкритий психологічний вплив, або навіть про маніпуляції. Чи допускається говорити особі про докази, яких немає? Світовий досвід показує, що близько чверті осіб, які були засуджені, дали свідчення проти себе. Близько чверті таких осіб виявилися потім невинуватими. Проводилось дослідження в США, коли виникла експертиза ДНК, і були підняті старі провадження, то виявилося, що біля чверті таких людей давали свідчення проти себе. І це, по суті, йдеться про надійність тієї інформації, яку особа дає під примусом. Ми подивились на ситуацію з допитами в світі. З'ясувалося, що ситуація із допитами, вона дуже схожа з тим, що є у нас. І є наразі вже шляхи вирішення цих наявних проблем. Один з механізмів вирішення – це, по суті, запровадження методики процесуального інтерв'ю. На рівні Організації Об'єднаних Націй спеціальний доповідач ООН з питань катувань Хуан Мендес стверджує про те, що треба застосовувати нову методику. Треба застосовувати методику процесуального інтерв'ю, яка може бути ефективна, яка повинна, по суті, замінити класичні методики проведення допиту. Наразі ми стикаємося із викликом. Чи ми будемо далі продовжувати йти ж таким шляхом більш обвинувальним, шляхом спрямування людини на зізнання, шляхом тиску, застосування маніпуляцій до людини, або ми обираємо трошки інший шлях. Якщо ми подивимося на структуру, по суті, вона дуже схожа із структурою звичайного допиту. У нас є планування та підготовка, у нас є встановлення психологічного контакту, роз'яснення прав та порядку проведення, отримання інформації, є завершення і є оцінка. Якщо ми більш конкретно заглибимося в методику процесуального інтерв'ю, то ми побачимо, що відмінності існують. Як відбувається виклик на допит? Класично відбувається повістка. Якщо ми кажемо про виклик на процесуальне інтерв'ю, ідея полягає в тому, що встановлення психологічного контакту відбувається вже в момент виклику особи. А якщо ми кажемо про те, що особа прибула на допит, але допит ще не почався, то йдеться про те, що вже з моменту того, як особу зустрів поліцейський, слідчий, з цього моменту вже має бути побудована комунікація.
Саме з цього моменту йдеться про перспективу роботи з цією особою, про те, що вже встановлено належний психологічний контакт. Ключовою такою ідеєю проведення процесуального інтерв'ю є застосування проведення допиту двома поліцейськими або двома детективами. Тут є можливість підтримати один одного, є можливість проконтролювати процес, є можливість вступити в контакт, в спілкування тому детективу, якому більше довіряє допитувана особа. Процесуальне інтерв'ю передбачає обов'язкове застосування відеофіксації. Те, що ми побачили в ході дослідження, в ході допиту, 95% допитів відбувається без застосування відеозапису. Відеозапис, він забезпечує безпеку як однієї, так і іншої сторони. У нас будуть відсутні зловживання і маніпуляції з боку допитуваної особи з приводу того, що слідчий на неї тиснув, слідчий застосовував психологічне чи фізичне насильство. З іншого боку, все, що відбувалося в ході допиту, видно, і видно, що яку інформацію надала особа. В ході допиту дуже часто слідчий друкує все, що відбувається в ході допиту. І це займає більшу частину часу в ході допиту. Якщо ми кажемо про процесуальне інтерв'ю, ідея полягає в тому, що все записується на відео. І це відео потім буде додатком до протоколу допиту. Я хочу почати з того, що Андрій сказав, що у нас з результатами дослідження вони фактично свідчать, що допит потребує змін в Україні. Друга теза – це те, що ми знайшли фактично таку альтернативу, до якої ми можемо рухатися. І я хочу поговорити про практичне впровадження процесуального інтерв'ю в Україні, тобто цей шлях, який треба пройти з точки А, в якому ми знаходимося зараз, до точки Б, в якій ми будемо проводити процесуальне інтерв'ю під час кожної слідчої дії допиту. Доброго дня, у мене питання практичного характеру, як прокурора місцевої прокуратури, яким чином потім можна використовувати ті пояснення, які ви отримали під час процесуального інтерв'ю, наприклад, для обґрунтування клопотання перед слідчим суддею для отримання дозволу для проведення подальших слідчих дій. На цей час, наприклад, отримав від свідка якесь пояснення, робиться копія протоколу, допиту виділяється для полегшення судді, да? Та інформація, яка є важлива і є підставою для того, щоб вона задовільнила нам певне клопотання наше. Як бути, коли це буде відео? Є декілька підходів насправді. Перший підхід, ми можемо просто робити повноцінну стенограму всього, що сказала людина. Але це дуже, дуже часто затратний підхід. Інший підхід, ми можемо просто брати ті речі, які власне, ну, мають значення для досудового розслідування. Тобто ми зберігаємо відео, але в стенограмі ми фіксуємо лише конкретні, з конкретного часу по конкретний час, що було сказано. Наступний підхід – закривати допит просто з відео, а в подальшому робити додатковий огляд цього носія, як звертати увагу на ті речі, які цікавлять, ну, предмет доказування. Що дає процесуальне інтерв'ю різним учасникам кримінальної юстиції? По-перше, слідчому процесуальне інтерв'ю в першу чергу дає можливість отримання більшого обсягу якісної і надійної інформації. Друге – це можливість ідентифікувати на таких ранніх стадіях, коли відбувається певний обман, можливо, або людина, з якою спілкується слідчий, вона про щось не хоче говорити, тобто щось оминає, якусь тему. Це досить чітко можна ідентифікувати, і зважаючи на те, що відбувається відеозапис, це видно неозброєним оком. Прокурору – це більш якісний доказ на досудовому розслідуванні і більша ймовірність того, що ці покази будуть підтверджені в суді. Людині це дає належне поводження і професійне, тобто людина відчуває, що нею не маніпулюють, її не обманюють, з нею спілкуються як з людиною, як рівний з рівним. Інституції ми бачимо більш ефективні розслідування, можливість досягнення їх і, власне, розвиток потенціалу людського працівників. І суспільство – це справедливість, тому що, власне, це і є, мабуть, одним із завдань кримінальної юстиції в цілому. Що потрібно для того, щоб зміни впровадилися в життя на національному рівні? Ми бачимо, що фактично існує три компоненти, які необхідні для системного впровадження змін. Це навчання працівників органів правопорядку і їх розвиток, це підтримка впровадження процесуального інтерв'ю з боку органів досудового розслідування і, власне, законодавчі зміни. Якщо говорити про законодавчі зміни, ми бачимо за результатами впровадження, що йдеться в першу чергу про те, що в 2012 році допит перестав, скажімо так, бути доказом в суді, тобто на нього не можна посилатися при винесенні судового рішення суддям. Ідея була така
при, скажімо, включенні таких запобіжників якраз навпаки дотримання там певних прав людини і певних стандартів поводження з нею, в тому числі під час допиту. То як ось такі пропозиції з приводу того, щоб виключити такі запобіжники, узгоджуються от, взагалі з самою концепцією дотримання прав під час проведення цієї слідчої дії з урахуванням методики, якою вона проводиться? Оце таке жорстке обмеження, фактично, яке було введено, воно несправедливе, тому що ми хочемо надати можливість судді, власне, обирати ту правду, якій він більше довіряє під час досудового розслідування. Тобто, якщо під час судового розгляду особа дає одну версію правди, на досудовому розслідуванні іншу, то щоб суддя приймав рішення, яке він вірить більше. І при цьому дійсно може нам говорити умови, при яких, наприклад, такі покази можуть враховуватись. Наприклад, якщо ведеться повна відеозйомка, якщо присутній адвокат. І ми бачимо, що в практиці ЄСПЛ, який не оцінює, власне, допустимість доказів, але підтверджує те, що це нормально, якщо існує дві версії, умовно кажучи, правди на судовому розгляді, і суддя, обґрунтовуючи, чому він надає перевагу саме одній із них, і це може бути в тому числі показано в досудовому розслідуванні. Ми подивились практики інших країн. Да? Ми подивились, що використання в суді матеріалів допиту, проведеного на досудовому розслідуванні, це нормальні практики. Вони діють, вони існують, але дійсно треба дотримання певних умов. Якщо у нас дотримані умови, якщо у нас все зафіксовано на відео, і якщо прокурор в суді має докази і підтвердження того, що ці свідчення надані добровільно, то суддя може ці свідчення використати. А може і не використати, якщо у прокурора таких доказів і такого підтвердження немає. Так само питання зняття заборони на можливість слідчому задати усі запитання підозрюваному, навіть якщо він відмовляється на них задавати запитання. Сьогодні це прямий обов'язок слідчого зупинити допит, якщо особа підозрюваний про це заявляє. Оскільки коріння Великобританії, у 2009 році була розроблена стратегія просування процесуального інтерв'ю Великій Британії за підтримки Асоціації шефів поліції, вона потім була державою підтримана, де прямо зазначено, що право слідчого задати запитання не порушує право людини зберігати мовчання. Тобто, як ми не говоримо про скасування права людини свідчити проти себе, ми кажемо лише про те, що слідчий має право задати усі запитання, які він вважає за необхідним конкретній людині, і вона так само має право на них не відповідати. Перейдемо до наступних змін – це розвиток працівників органів правопорядку. Ми бачимо по досвіду Великої Британії, що системні зміни можливі лише тоді, коли ця ідея буде перекладена в голови кожному працівнику органів правопорядку, який проводить допит. Таке можна зробити лише шляхом навчання усіх працівників органів правопорядку в проведенні процесуального інтерв'ю. Для цього нам потрібно розробити національну навчальну програму. Власне, йдеться про мультидисциплінарну фактичну науку. Це комунікація, емоційний інтелект, елементи психології, лінгвістики, нейронаук, розуміння того, як працює пам'ять людини, як можна задавати запитання, щоб пам'ять цю не забруднити, умовно кажучи. Тобто потрібно дати набір базовий працівникам органів правопорядку цих знань. Якщо ми говоримо про процесуальне інтерв'ю, то це насамперед методика основана на комунікації. Дуже важливо мати комунікаційні навички. Тобто ті слідчі, які будуть застосовувати процесуальне інтерв'ю, вони мають набути цих комунікаційних навичок. Їх треба відповідним чином навчити, їм треба зрозуміти цю філософію. Процесуальне інтерв'ю, воно може діяти не в руках кожного слідчого. Це має бути слідчий, який має відповідні здібності. І, відповідно, над цим треба працювати, над цим треба думати. Якщо у людини закладений насильницький стиль спілкування, то їй процесуальне інтерв'ю не зайде. А якщо людина готова комунікувати на добровільних, на паритетних засадах, то така людина зможе опанувати процесуальне інтерв'ю, це буде природньо для неї. Йдеться, власне, про те, щоб людина відчувала, що слідчий неупереджений. По-перше, він не засуджує людину, якщо вона навіть чинила злочин. Тобто процесуальне інтерв'ю – це як будь-який інструмент, це як меч. Можеш ним захищати когось від нападу, а можеш когось вбивати. Тобто процесуальне інтерв'ю, власне, це більше про те, що це не може бути просто техніка, яка відокремлена від методу розслідування. Це техніка, яка є елементом справедливого і належного підходу професійного до здійснення розслідування. Тому ми бачимо, що розробка політик по впровадженню процесуального інтерв'ю, по його застосуванню, кімнати для допитів і стандарти для кімнатів для допитів – це одні з найважливіших рекомендацій. Йдеться про те, що
Органи правопорядку системно повинні інвестуватися в працівників своїх, в розвиток їх компетенцій навколо проведення процесуального інтерв'ю.